Вітаю! В ефірі Суспільного новини, у студії Ілля Контішев. У Херсоні на вулиці Арктичній 3 будують бювет з артезіанською водою. Це відбувається в рамках реалізації програми поліпшення якості питної води в місті, розповів сьогодні кореспондентам Суспільного директор комунального підприємства «Херсонводоканал» Михайло Чимирис. На одній із існуючих свердловин, тобто це не нова буде пробурена свердловина, а на одній із існуючих свердловин заплановано побудувати бювет. Реалізовувати цю ідею буде управління капітального будівництва, тому що вони є розпорядники коштів. Кошти ці виділені ще минулого року з державного бюджету, як я пам'ятаю, 1 200 000, і плюс 3% – це співфінансування з місцевого бюджету. Триває розслідування стрілянини за участі підлітків. Наразі проводяться слідчі дії, зокрема експертизи на встановлення тяжкості тілесних ушкоджень, заподіяних 38-річній херсонці. Про це сьогодні кореспондентам Суспільного розповів заступник начальника слідчого відділу Дніпровського відділення поліції Ігор Гусевич. 15 листопада 2019 року до чергової частини звернулася громадянка стосовно того, що вона отримала тілесні ушкодження. А саме була пошкоджена частина тіла, ймовірно, від того, що в неї потрапив стальна кулька. Було встановлено, що, можливо, до спричинення тілесних ушкоджень причетні троє учнів 9 класу ФТЛ. Це відносно до тілесних ушкоджень легкої тяжкості. І кримінальна відповідальність передбачена чинним законодавством, Кримінальним кодексом України, статтею 125. Якщо вина буде доведена, вказаних громадян, то чинним кримінальним кодексом передбачено покарання у вигляді штрафу 850 гривень, а також громадські та виправні роботи. У Чорнобаївці сьогодні відкрився Кубок України з вільної та греко-римської боротьби серед дорослих з вадами слуху. Турнір триватиме до 21 листопада. Там побували кореспонденти Суспільного. Кубок України відкрився з параду. Участь у цьогорічних змаганнях беруть 50 спортсменів з 8 областей України. Змагання розпочалися зранку, також вони будуть проходити ввечері о 16 годині в усіх вагових категоріях. Розпочали спортсмени з вагою 60 кілограмів. Перспектива – це потрапляння до склад збірної команди України. Тут присутні тренери збірної України і Коєв, і Антонов, і Садаян. Вони присутні. Відповідно, вони будуть дивитися, визначати перспективних спортсменів і включати до складу збірної. Тим більше, що нещодавно вони повернулися, ну майже всі учасники приймали участь у чемпіонаті Європи, який проходив в Білорусі два тижні тому назад. І тренери теж там були присутні, вони бачили. Зараз такий старт, проміжний старт, який теж дасть можливість ще раз переглянути готовність спортсменів до майбутніх змагань. Що ж, наразі це всі новини, з якими я встигаю вас ознайомити. Перші підсумки інформаційного дня о 17:00 для вас підіб'є моя колега Оксана Стремнова. Я ж з вами прощаюсь і нагадую, підписуйтесь на сторінки UA Херсон в соцмережах Facebook, Twitter, Telegram, Instagram, YouTube. Слухайте нас на хвилях українського радіо Херсон. Звісно ж, не забувайте про випуски новин на телеканалі UA Херсон. З вами був Ілля Контішев. На все добре!